Опанувати гончарне мистецтво зможе той, хто придбає цей лот на благодійному аукціоні в рамках акції «Серце до серця». Переможець аукціону навчиться відчувати природу глини і перетворювати її у справжній посуд або сувенір. Це практично професіональне ізделіє. От, наприклад, чашка, з якої можна вполне серйозно пити, і дуже приємний процес. Всякі ігрушки, вони ліплять, вони декорують, розрисовують це все. Потім ізделіє проходить обжиг, і ми отримуємо в результаті настоящую красиву поділку. Колектив гончарної студії «Бі Поттері» надає три лоти. Це заняття із лепної кераміки, гончарного мистецтва, малювання для дітей. Вироби та намальована картина залишаються на пам'ять у учасника уроку. Тема заняття може бути пейзаж або портрет. Ми будемо рисувати або красками, або цвітними карандашами, може бути фломастерами. Свої лоти на благодійний аукціон надає і Марина. Це різноманітні матеріали для створення жіночих прикрас. Гарні дрібнички обов'язково доповнять образ будь-якої дівчини. В такій акції ми участвуємо перший раз. Ніколи не участвували, тому що раніше, коли були ці акції, ми ще не существовали. А от зараз, коли ми вже відкрились, ми вирішили допомогти місту приобрести дитяче обладнання. Для надання лотів ще є час до 25 червня. А у кого виникло бажання придбати лот, має почекати благодійного онлайн-аукціону, який стартує 1 липня. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.